Можна пана Івана прокоментувати? Будь ласка, ви ж... Я теж вірив в те, що тенденція ця припинилася ще в 2015 році, коли було реформовано поліцію. До речі, будинок знаходиться якраз навпроти райвідділку Подільської поліції. І я часто був свідком різних, не зовсім гарних, скажімо так, форм поведінки людей, які служили в колишній міліції. І я теж вірив в поліцію, підтримував і є афільованим учасником навіть одного з підрозділів, це полк Дніпро-1, який входить до структур МВС. І я вірив в те, що у нас дійсно щось змінилося, і дійсно якось поліція набула якогось європейського і не тільки досвіду, але й чеснот. Але, на жаль, ви знаєте, я мушу констатувати зараз факт, що те, що я бачу, стикаючись там з поліцейськими на дорогах і так далі, починається відкат. Починається відкат, той зросійщений, скажімо так, радянський варіант, коли представники міліції, колишньої і нинішньої поліції знову починають поводитись, наче за часів Януковича, всіляко демонструючи своє хамство, зверхність. І це, безумовно, вважаю, пов'язане з зміною влади, яка дає чіткі сигнали. Можна мочити. Можна мочити в репутаційному полі, можна мочити в прямому сенсі на вулицях, можна мочити. Оцей сигнал чітко суспільство щитує. Я мушу сказати, що зараз поліція, яка була у мене, яку я підтримував до цього часу, на жаль, перетворюється на те, про що казав Роман, на якусь мінтовську таку злочинну, як це сказати, угруповання, у якого я часто, знаєте, стикався, друзі, з цим, коли ти дзвониш там людині, що представляє органи влади в різних варіаціях силової влади, там, дозвільна система, а в нього грає на оп, мусорок, ні мені сорок. Це Воровайки, група, яку не пустили в Україну, тобто скасували гастролі. Які пов'язують поліцію з злочинним світом, і, в принципі, якісь повадки, якісь жаргонні слова, і якісь методи не виключено, що також можуть бути присутніми. Я не буду зараз узагальнювати, вірніше, я якраз конкретизувати, я якраз узагальнюю, але хочу сказати, що довіра і рейтинг якось падає у звичайних громадян.